Обласну наукову бібліотеку хочуть назвати на честь Пантелеймона Куліша. З відповідним листом до губернатора звернулися члени громадської ради при облдержадміністрації. Перейменування бібліотеки активісти вважають доцільним, враховуючи внесок нашого земляка у вітчизняну літературу. Прикордонники зупинили алкогольну контрабанду. Понад 1200 літрів алкоголю намагалися перевезти двоє молдован через кордон Сумщини. Більша частина продукції не мала акцизних марок. Усі 740 пляшок та ємкостей вилучили та передадуть фіскалам. На Тростянеччині відкрили нову пожежну команду. Відтепер про безпеку жителів, що проживають на території Печинської та Семеренківської сільрад, дбатиме місцева пожежна команда. І з початком нелегкої, проте такої важливої роботи вогнеборців привітав перший заступник голови Тростянецької РДА Олег Сипко та передав вітання від голови райдержадміністрації Дмитра Назаренка.